ce acestea. Гарно за життя. Алло! Ані довгом. Hey there.
тут славно було зараз вістяка, якогось правильного заточити. Потом нав'язок мені ж зараз додому хочеться. Як воно мені там той? Та унікальне ж місце. Здорово! Дівчата. Або каски.
Howdy. Йори, тачу. Гарно за життя і з правильним хлопом. And stay healthy. Thank you.
Don't allow weapons inside. Нема, значит, людей. Там у дом великий, так? Та унікальне світло. Вивчати і вивчати. Завалиться би сейчас подрихнуть. Минуток на 600. Come on over, bro. Ні, ну який з нього сосник? Ну який сосник? Пуфло одне лежить. Шкіри вкриття, все з йому командувати. Розуміло, ну, наверх ти чекали. Ну ти йшов би в контору менеджером. Чого? Больно! Жири!